прошу священних отців, сучасних отців та всіх присутніх вшанувати молитвою пам'ять про героїв Крит. Сьогодні шановуємо пам'ять героїв Крут. Це молоді хлопці, юнаки, які, не жаліючи свого життя, захищали ще в той час нашу Україну. Так, як і сьогодні, ми захищаємо її на теренах на східних рубежах. Пам'ять про героїв дає нам силу зараз і в майбутньому. І вшанування тих, які проляли свою кров за нашу рідну українську землю, ну, воно є пам'ять про них, але це не перше і обов'язок перед майбутніми поколіннями, бо це є зв'язок нації. Це насправді з подвигу героїв Крут, тих студентів, які захищали нашу землю, які загинули за неї. Вони продовжили той дух козацтва, але з них почалася визвольна боротьба 20-го століття, яка плавно перетікла вже в 21-е століття. Вони вмерли за нашу землю, вони боронили її, вони були молоді, вони не залишили по собі навіть нащадків. Це боляче і це співзвучне з тим, що відбувається зараз.